Про мізерні пенсії, низькі зарплати, високі тарифи та ціни розповідали жителі Дніпра, Марганця та Кам'янського під час відеоконференції з народним депутатом Юрієм Бойком. Співголова опозиційної платформи «За життя», з якої політик йде в парламент, має конкретні законопроекти та рішення, за допомогою яких вдасться зменшити тарифи та ціни і підвищити пенсії та зарплати. Утім, головне завдання, яке визначає для себе партія, це встановлення миру на Донбасі. Сегодня уже все понимают, что надо переходить к переговорам. Такой глубокий противоречий накоплен за эти годы, что разворачивать его и развязывать придется долгим. Это будут долгие переговоры и компромисс, о чем надо честно говорить людям. Что без компромисса эту проблему не решить. Рай компромисса – это будет закон об особом статусе Донбасса, этих частей. На несколько лет для восстановления инфраструктуры и возврата их мирной жизни. И закон об амнистии, который для тех, естественно, кто не участвовал в преступлениях.